Вона лише пробурмотіла щось незв'язне у відповідь на вітання, знову ніяковіючи. Ступивши кілька кроків по стареньких килимках, похитавши рукою стіл, він сів у крісло біля журнального столика, не скидаючи плаща. Наталя так і залишилася стояти, склавши руки перед собою, розглядаючи килимки. Очевидно, хвилюватися при першій ліпшій нагоді було особливістю її характеру. Квартира була стара і занедбана. Стіни та стеля давно не бачили ремонту, меблі також не найсучасніші і не в найкращому стані, хоча зараз у межах можливого був наведений неабиякий порядок. «То що, наша угода набирає чинності?» – запитав той, кого її язик уперто не повертався називати просто Борисом. Дівчина знизала плечима. Очевидно, цей жест належало розуміти як згоду. «Тоді сідайте, пані прес-секретар». Повагавшись якусь мить, вона ступила крок і сіла у вільне крісло по другий бік журнального столика. Гість поліз до внутрішньої кишені і вийняв гроші. $100 за місяць уперед за житло. 300 гривень – ваша зарплатня, як домовлялися. 200 на продукти. Все гаразд? Дівчина ніяково кивнула головою, не наважуючись взяти складені трьома окремими кубками гроші. Тоді він посунув їх до неї і сказав: «Я б хотів перевдягнутися і сідати за роботу. І ще одне. Якось забув зразу не обумовити, але, гадаю, ви зрозумієте мене. Сподіваюсь, у вас не надто часто бувають всілякі галасливі компанії. Подруги, хлопці. Я непогано плачу, давайте вважати, що дотримання тиші – це також ваша робота. Тим паче, це максимум на місяць». Вона знову кивнула і, взявши гроші, тихо вислизнула з кімнати, але майже відразу постукала у двері. «Пробачте, а, ну, коли вам готувати їсти?» «Коли собі готуватимете, тоді й мені». Двері так і не відчинилися. Він скинув плащ, дістав із сумки шкіряну кобуру, надягнув її і вставив туди пістолет, підкрутивши глушник. Легка парусинова куртка із застібнутою до грудей блискавкою сховала зброю, а глушник опинився в кишені. Обійшовши кімнату і ковзнувши поглядом по шафах та стінах, він дістав із сумки грубу пачку чистого паперу і кинув на стіл, після чого впав у крісло і заплющив очі. Падали сутінки. На склі тьмяно поблискували краплі дощу. Чути було, як по той бік лютують пориви мокрого вітру. Годину з гаком цей письменник провів напівлежачи майже нерухомо, так і не написавши жодного рядка. У двері кімнати знову постукали. Здавалося, він спав. «Борисе, пробачте, готова вечеря?» Говорити через двері їй було легше. На столі стояла тарілка з бутербродами, одна чашка з ложкою і печиво. Сівши за стіл, дивний квартирант, який полюбляв ходити вдома у верхньому одязі, взяв бутерброд. «Ви що п'єте, каву чи чай?» – запитала вона. «Каву, міцну». «У мене взагалі-то не дуже добра кава. Може, я сьогодні зроблю чай?» «Добре. А самі ви що, вже вечеряли?» «Я поки що не хочу. Я взагалі не вечеряю, тільки чай п'ю». «Фігуру бережете?» Вона і далі в його присутності здебільшого вивчала підлогу. «Давайте разом, якщо не заперечуєте, а я розповім вам про свої плани на завтра». Вона кивнула і дістала другу чашку, зиркнувши крадькома на свого гостя, який цього не помітив. Цей несподіваний квартирант дійсно був зайнятий власними думками та проблемами. Цікаво, про що він пише? При погляді зблизька чоловіки чомусь завжди викликали в неї антипатію. Це стосувалося навіть тих кількох, з якими довелося познайомитися зовсім близько. А цей – худорляве, чисто поголене обличчя. Густі брови приховують погляд навіть тоді, коли він дивиться на неї, щось говорячи.
Завтра потрібно буде піти на пошту і відправити листа. Далі. Пробіжитися по газетних кіосках і позбираєте, які тільки є місцеві газети, і свіжі, і старі, що полишалися. Наталка слухала мовчки і готувала чай. Безумовно, цей Борис викликав у неї симпатію. Можливо, навіть тим, що не виявляв до неї жодного інтересу. Разом з тим, у його ставленні відчувалася повага і порядність. Чай лився у чашку, розповсюджуючи по кухні ароматну пару. Погляд квартиранта відірвався від столу і поплив по стінах, зупинився на кухонній шафі, навіть удостоїв своєї уваги абажур лампи і опалювальний радіатор. Переходячи зі стіни на стіну, він, можливо, і ковзнув по господині помешкання, але це був лише свого роду транзит. Вона його погляду на собі не відчула. Мабуть, саме тому, ставлячи чашки на стіл, вперше нормально подивилася на свого гостя і прорекла найдовшу за весь час їхнього знайомства фразу. «Будь ласка, пийте чай. Чай дуже гарний. А ще скажіть мені, що ви звикли їсти, що завтра готувати?» Решта вечері пройшла мовчки. Її гість подякував і, взявши з собою недопиту чашку, зник у своїй кімнаті. Вона так і залишилася сидіти за столом, згадуючи перипетії сьогоднішнього дня і все більше схиляючись до того, що його все-таки належить занести до свого активу. А за зачиненими дверима сусідньої кімнати не збиралися створювати ніякі літературні шедеври. Її новий тимчасовий господар без інтересу перекинув залишену для нього постільну білизну. Потім дістав з кишені сумки маленьку пластмасову коробочку. На його долоні опинилися дві таблетки. Одна кругла, інша довгаста. Покатавши їх на руці, він взяв обидві до рота і, підійшовши до шафи, на полиці якої стояла чашка, допив свій чай. Постеливши постіль і поклавши зброю під подушку, він роздягнувся і ліг. Наче здивовано рипнув диван, незвичний до важкого чоловічого тіла, запанувала тиша. Розділ сьомий. Мент. Продовження. Це був його перший прокол у цій вкрай нестандартній та заплутаній справі, чи не єдиній такій за всю його практику. Невдача. Помилка. Як не назови, вночі невідомі вломились до Рамазанової квартири. Про це зранку повідомив дільничний, у чиєму підпорядкуванні знаходився будинок. Викликавши термінову машину, коби ще плюючись від душі, поїхав у район Старого мосту. У помешканні все було поставлено з ніг на голову. Відкриті шухляди, перекинута білизна, відсунуті шафи, повідривані плінтуси. Крісла та матраци розпороті. Кобища голосно вилаявся і, сплюнувши на підлогу, сів на розпанаханий диван. Ще півгодини, і тут закрутиться все спочатку. Дактилоскопісти, інші експерти, помпрокурора. Він відкинувся головою на спинку дивана. Щойно їх круто кинув зухвалий злочинець або швидше злочинці. Навряд чи таке могла б зробити за ніч одна людина. В опечатаній квартирі, де проживав убитий, у квартирі, напханій дорогим антикваріатом, у квартирі, з якої в день убивства винесли щось таке, порівняно з чим цей антикваріат був нічого не вартий, несподівано почали шукати ще щось, напевно, ще більш важливе. Майор міцно вхопився за цю ідею. Тиждень тому тут, скоріше за все, працював найманець.
Ромазана замовили. Незважаючи на таємничість господаря, хтось все-таки знав про скарби, сховані у квартирі, включаючи і те найцінніше. Він і найняв оцього кілера та грабіжника у шкіринці, дилетанта, який не схотів останньої миті позбутися використаної зброї. Раптом Кобище знайшов пояснення цьому фактові. Це мав бути якийсь спритний та зухвалий парубійко, який не виключено виконував таке замовлення вперше. Він міг і не знати реальної вартості того, про що йшлося, і працював просто за платню. Тому останньої миті пошкодував гарної цяцьки з гушником, трохи заплутавши слідство цим нестандартним ходом. Тому, можливо, і помилився, винісши з помешкання не те, що потрібно. Жага будь-що отримати приз примусила того, хто все це задумав, повторити спробу. Напевно, вони мали підстави сподіватися, що мета їхніх пошуків після зусиль міліції та експертів залишилася там, де й була. Кобище уважно оглядав кімнати і не знаходив нічого неторканого. Те саме робилося і у ванній. Вміст комірчин було вивернуто геть, усе валялося купами в коридорі та кімнатах. Вони, либо, ніяк не могли знайти того, чого так прагли. Якби мети пошуків було досягнуто раніше, бодай щось залишилося б у відносному порядку. Бодай щось. Не могли ж вони знайти цю таємничу річ в останній момент, скажімо, в останній трилітровій банці з сухофруктами або старому розбитому програвачі. Отже, пошуки виявились безрезультатними. Чорт забирай, тоді воно десь тут. Або ще десь, там, де хитрий громадянин Ромазан додумався його заховати. І його шукатимуть далі. Ще вчора Можейко закінчив обхід усіляких ломбардів, комісійних магазинів, приватних колекціонерів. Ніхто з людей, які мали відношення до обігу антикварних цінностей, ніколи в очі не бачив ніякого Ромазана. Усі вони дивилися на фото гладкуватого лисого бюрократа і знизували плечима. Ніхто з родичів, які в різний час бували в квартирі вбитого, не могли впевнено сказати, коли з'являлися там цінності, які їм показували. Вони ніколи не звертали на такі дрібниці уваги. Де брав загиблий цей рідкісний крам, залишалося таємницею. Експерти протовклись півдня в помешканні Ромазана, але не повідомили нічого цікавого. Дактилоскопіст також не здивував, не знайшовши жодного відбитка пальців. Цього слід було сподіватися. Ще раз вилаявшись і сплюнувши, Кобище у супроводі Можейка залишив квартиру. Але дорогою до управління його настрій зазнав відчутних змін. Прокол? Він завжди прокол. Попри це, справа, яку вони розслідують, прогресує. А це означає, що будуть нові події, а отже існуватиме можливість вчепитися за них, як за ту нитку, на другому кінці якої її величність – істина. Розділ 8. Квартирант. Продовження. Вона йшла вулицею спокійно і неквапно. Легка куртка, застібнута під саму шию, просто волоса, незважаючи на неприємний вітер. Волосся зібране у той самий вільний вузол, який, щоправда, тепер прикрашала оригінальна заколка. Наталя не любила його розпускати, майже ніколи не робила цього, принаймні. Борисові такого бачити не доводилося. При своїй, як з'ясувалося, делікатній статурі, вона полюбляла доволі масивне взуття, яке її аж ніяк не псувало. Погода змін на краще не обіцяла, тому вона прихопила з собою парасольку. Силует у джинсах з маленькою сумочкою на боці розмірено і навіть елегантно погойдувався в такт ходьбі, зменшуючись з кожним кроком. Годинник показував 10-ту. Пачка білого паперу на столі виглядала дивно і незвично. Він не розраховував потрапити сюди так швидко та легко. Що ж, удача продовжувала виявляти неабияку лояльність, ніби намагаючись компенсувати все, що прогледіла досі. Борис розстібнув куртку і пройшовся по квартирі. Починати належало з кухні. Зараз маленька господиня помешкання мала бути десь на шляху до пошти. Відправка листа займе близько півгодини. Нехай годину, краєзнавчий музей. Ще годину-дві – бібліотека.
А якщо вона несподівано схоче повернутися? Згадалася розмова за сніданком. «Я можу зробити собі каву і бутерброд, якщо зголоднію?» – запитав він. «Звичайно», – відповіла Наталка. «Ось чашки, цукор, посуд». Вона показувала йому, де що лежить, і пропонувала почуватися зручно. Звикнувши до квартиранта, дівчина навіть невимушено посміхнулася під час сніданку, обговорюючи роботу, яку належало зробити у місті. Власні руки в тонких рукавичках виглядали доволі незвично. Взявшись за ручку кухонної шафи, Борис відчув щось неприємне. Не лише гнітюче відчуття порпання у чужій білизні. Щось схоже на провину перед цією маленькою та беззахисною жінкою. Робота йшла методично. Він виймав одну за одною чашки, зазирав усередину і ставив на місце. В одній чашці, надщербленій, з тріщиною, лежало кілька квитанцій. Він уважно вивчив кожну. Полицю за полицею його руки та очі обмацували поступово, не залишаючи жодного виступу. На столі весь цей час стояла чашка з насипаною кавою, а біля неї – ложка. На плиті грівся чайник, буцімто він збирався пити каву. У нижніх відділеннях шафи були каструлі, усі старі, поміж ними інше кухонне причандалля. Знайшовши мішечок з крупою, Борис поставив на плиту каструлю з водою, наче збирався варити кашу. Крупу довелося пересипати в суху каструлю, а потім назад у мішечок і зав'язати його, як і раніше. Перебравши все всередині шафи, він обережно відсунув її та оглянув ззаду, обмацав знизу. Якби господиня помешкання несподівано повернулася, довелося б миттєво розсипати крупу і змітати її, підсунувши шафу. Якби тижнів зо два тому над ним не взяли гору емоції, він, безперечно, вів би зараз пошуки більш цілеспрямовано. До повернення Наталії залишалася орієнтовно година, і робота на кухні добігала завершення. Головне – не поспішати. Кваплячись, можна пропустити щось таке на перший вигляд незначне, а насправді… Повернувся до кімнати і знову ліг на канапу. Від раптового стукоту у двері кімнати Борис здригнувся. Напевно, він на якусь мить відключився. Рука сама смикнулася за вилогу куртки. «Хто?» «Це я. Вже прийшла. Можна війти?» Він підхопився на дивані, сідаючи, поправляючи подушку. Наталя була в куртці, проте туфлі вже змінилися на традиційні капці з хутром, і уявивши, як, мабуть, комфортно в них її маленьким ніжкам, він відчув приємність. У руках кілька книжок. Якби не вони, то руки її, як завжди, були б складені перед собою. Вона заговорила з очевидним задоволенням, скромно посміхаючись та схиляючи голову на бік. «Так, усе, що ви замовляли, зроблено. Лист відправила». Потім була в музеї. Мені дали трьох письменників, як ви вказали. Більш-менш відомих. Коржаков, Павленті і Чекаленко. Тоді я пішла до бібліотеки. Вона виразним жестом поклала книжки на журнальний столик і, щосили намагаючись не посміхнутися, начепила маску зосередженості. Так і сиділа мовчки, чекаючи його зауважень. «Де б я ще знайшов такого прес-секретаря?» Голос міркував Борис, старанно приховуючи, що йому байдужісінько до всіх Павлентіїв або Чекаленків. «Що змогла?» – це була маленька посмішка від душі. «Дякую», – сказав Борис, – «відпочивайте». «А хто тоді готуватиме їсти?» «Дійсно».
Наталя зникла непомітно, наче й не було. Він нічого не повинен був забути там на кухні. Все стояло на своїх місцях. Усе до дрібниць. Принаймні, підступний квартирант на це сподівався. За годину вона постукала і запросила на обід. На кухні на столі знову стояла лише одна тарілка. Нехитрі страви були прикрашені невміло, але з душею. Навіть хліб її маленькі пальчики не просто поклали на тарілку, а виклали кожну скибку окремо. Щодня вони зранку снідали, причому Наталя тільки пила чай, після чого йшла виконувати його доручення. Вона ходила по різноманітних бюро, товариствах, спілках і вишукувала інформацію, яку тільки могла вигадати його вибаглива фантазія. Якщо ж винахідливість письменника терпіла кризу, то їй доводилося відсилати з центрального відділення зв'язку рекомендовані листи щось на кшталт «Шановний Євгене Степановичу, у зв'язку з творчою кризою та бідністю довідкових матеріалів не можу вам надіслати першу частину рукопису. Вимагаю двотижневої відстрочки, оскільки позитивні тенденції вже позначилися. З повагою, Борис». Листи відсилалися на вигадану адресу в самій столиці, і знайти адресата не мали навіть найменшого шансу. За кілька днів були повністю обстежені кухня, ванна і коридор. А власну кімнату квартирант поступово оглядав вечорами, не пропускаючи найменшого закутка, подовго вивчаючи кожну витягнуту на світ Божий річ, не отримуючи при цьому, судячи з виразу його обличчя, ніякого морального задоволення. Наталка і надалі відмовлялася обідати разом, роблячи це окремо у своїй кімнаті та після нього. Зате вечеряли вони вже вдвох, п'ючи на кухні незмінний цейлонський чай. Думаючи про своє, Борис мимоволі відпочивав у такі моменти, відчуваючи, як за спокійною бесідою і в приємному товаристві перестає йти обертом голова від постійних безплідних пошуків. Господиня помешкання, здавалося, повністю звикла до присутності квартиранта і поводилася тепер цілком невимушено. Коли вона щось розповідала, на її симпатичному личку проступали всі емоції та переживання. Приховати вона не вміла нічого. Борис дивився на її фігурку із зав'язаним фартушком і, відсунувши на мить власні думки, невідомо з ким погоджувався, що вона безперечно заслуговує на кращу долю, ніж бути базарним м'ясом. У такі моменти всередині знову починало ворушитися вкрай неприємне відчуття провини, яке виникало завжди, коли брався перекидати старі речі у таких самих старих меблях. Хай би він робив це комусь іншому, не їй. Шкода, що доля розпорядилася так. Запах гарного чаю стояв на кухні і цього вечора, а в маленької господині, схоже, був непоганий настрій. Вона розповідала, як у товаристві охорони пам'яток їй трапився тупий і до того ж упертий дядько, який наполегливо пропонував їй влитися до його товариства. 5 гривень вступних і річних членських внесків пишу до незапланованих витрат, пане письменнику. Прийнято. Борис не зміг стримати усмішку. Слухай, а ти давно сама тут живеш? Дивно. Іноді йому зручно було запросто звертатися до неї на ти. А іншим разом він автоматично починав викати. Давно. Тінь суму на мить торкнулася її обличчя. Вже 3-й рік. А хто були твої батьки? Батька й не було, принаймні я не пам'ятаю. Спочатку були казки про те, що він поїхав десь працювати, зовсім як у кіно. А потім, вона махнула рукою, все надзвичайно банально. А мама 3 роки тому померла. Інфаркт. От і все. А родичі хоч близькі є? Тут немає. Так, далекі. Дядько рідний був. Я казала, помер 2 тижні тому. Грабіжники напали на квартиру і застрелили. Співчуваю. Борис опустив очі. Напевно, допомагав тобі. А, допомагав, залишав іноді 2 гривні, а все більше моралі читав. Прийде, сяде і читає. Може, було за що? Вона глянула на нього несподівано майже вороже і випалила. Проституцією, принаймні, не займалася. І притонів для наркоманів не влаштовувала.
«Ви, напевно, про це подумали». Він здригнувся від цих різких слів, які не в'язалися з її лагідним образом, що мимоволі склався у нього. «Пробач», – трохи знітився Борис. «Я не хотів сказати нічого поганого, тим більше образити тебе. Якби знав, що тебе це так зачепить, взагалі б нічого не питав. Просто мені здалося, що ти не дуже його любила». «А за що його було любити?» «Занудний такий, прийде, сяде і теревенить. Своїх дітей треба було заводити і їм читати нотації. А мені 18 давно минуло, і вже 3 роки сама собі раду даю». І часто приходив. Ці розпитування знову викликали в Бориса вже знайоме неприємне відчуття. Його аж занудило. Він відрізав кружальце лимона і опустив у чашку з чаєм. «А щотижня? Пенсіонерові нудно вдома сидіти. Я вже була вивчила, як він дзвонить, і кілька разів не відчиняла, буцімто мене вдома немає. То він раз так причепився, що мусила відчинити. Все мене рвався контролювати, щоб я, бува, не стала не слизьке». «Ну гаразд», – сказав Борис, – «я якось непомітно зачепив твоє особисте життя». «Яке там особисте життя?» – Наталка сумно похитала головою. «Базар та квартира. Як з базару приповзеш, вже ніякого особистого життя не хочеш. Влітку ноги понабрякають, ледве дочекаєш. «Не забувай дурним голову!» Борис не корчив із себе шляхетного лицаря, говорив стримано і спокійно. «Ні, я хочу знати, будь ласка!» «Яке це має значення? Не так багато!» «Я мушу знати!» – наполягала вона. «Скажіть! Ну, я вас прошу!» $100, – здався Борис. «Ну, так вони просили, а я не хотів скандалу». Наталя сиділа ще якусь мить, наче усвідомлюючи сказане, а потім вийшла з кухні. За хвилину повернулася і поклала на стіл гроші, які він першого ж дня дав їй за житло. «Не влаштовуй вистав», – попросив Борис. «Я не хочу бути винною», – промовила вона, дивлячись убік. «Дякую за комплімент», – образився Борис. «Зазвичай не хочуть бути винними людині, від якої не знають, чого сподіватися». «А звідки я знаю, чого сподіватися від вас?» Це було сказано доволі грубо. Вона миттєво пожалкувала, проте слово вже було мовлене. Борис підвівся. «Я піду, бо зараз нарвуся на якусь образу. Не хотілося б сваритися, адже все йде так непогано». «Вибачте», – підхопилася Наталка. «Я також не хотіла, чесне слово. Просто це дуже багато. Ну, ви мусите мене зрозуміти, я...» «Послухай», – перебив він, – «для мене це не сума, правда. Не варто через неї сваритися і псувати одне одному настрій. Я тебе прошу». «Ну, не знаю, для мене це багато». Але було видно, що вона ладна поступитися. «От і добре», – Борис говорив примирливо. «Давай до цієї теми не повертатися. Ти мені нічого не винна. Більше того, якщо мені все вдасться, то навпаки, буду винен я тобі». «Ви що, такий крутий письменник?» Запитання звучало щиро, навіть якось по-дитячому наївно. «Де там?» – натхненно брехав Борис. «Просто хобі, щоб не просаджувати по шинках багатий спадок. Мандрую і пишу». Він підвівся, подякувавши за вечерю, і пішов до кімнати. «А, він був уже в коридорі, але загальмував і обернувся. А якби ви не мали при собі стільки грошей, що було б?» «Гадаю, я попорався». Це ж ніяк не була бравада, адже Борис не глянув на неї, відповів неуважно, думаючи вже про своє.
На відміну від господині цього помешкання, він не міг відчувати спиною поглядів протилежної статі. Двері за ним тихо зачинилися. Наступного ранку, який розпочався для Наталки у звичному ритмі, в кімнаті квартиранта довго не було ознак життя. Сніданок давно чекав, а він чомусь не поспішав виходити до кухні. Її робочий день було розписано заздалегідь, і вона вже збиралася йти виконувати доручення столичного писаки, який, схоже, вчора запрацювався, тому й бачив у такій пізній годині свій десятий сон. Нарешті дівчина наважилася постукати в двері. «Прошу». Квартирант сидів на канапі, підперши голову руками, вдягнутий. «Доброго ранку», – трохи здивовано привіталася вона. «Я думала, може, ви ще спите? А ви сьогодні не снідаєте?» «Я пізніше», – якось не так, подивившись на неї, промовив Борис. «Вибач, мушу подумати». Коли вхідні двері за нею зачинилися і класнув замок, Борис повільно підвівся і вийшов у коридор. Зняв трубку телефону, присів просто на підлогу і набрав номер. На останній цифрі палець зірвався з диска, і номер довелося набрати ще раз. Нарешті пішов виклик. «Слухаю». Енергійний, дещо суховатий чоловічий голос. Діловий та спокійний. «Доброго дня. Назаре Григоровичу, ви?» «Я. Впізнаю. Доброго дня. Давно тебе не було чути. Чим похвалишся?» «Хвалитися немає чим». Борис сперся спиною на стіну і притулив до неї потилицю. «Неважнецькі справи, кепські. Схоже, треба зливати воду». «Ну, ти як завжди перебільшуєш», – обурився співрозмовник на тому кінці. «І це вже не вперше. Розкисаєш при найменших проблемах. Я колись казав тобі, що з таким настроєм...» «Не знаю», – тихо промовив Борис. «Може й так, але зараз без вас точно не впораюся». «Оце вже інша розмова. Я приїду. Ти де, вдома?» «Ні», – відповів Борис. «Пушкіна, 9. Під'їзд праворуч від арки. Квартира на третьому поверсі також праворуч». Він поклав трубку і пройшов на кухню. Присів, байдуже глянув на їжу. Потім відчинив дверцята шафи, де 2 дні тому перевернув геть усе, і застиг перед ними. Нарешті пролунав дзвінок у двері. Портретної схожості з чоловіком, який прийшов, у нього не було. Адже навряд чи слід вважати схожими 2 людей тільки на тій підставі, що вони приблизно однакові на зріст, обидва темноволосі та худорляві. Тим паче гість виглядав старшим за Бориса. А проте чимось вони були схожі. Чимось таким, що важко було б зрозуміти сторонній людині, кинувши погляд на 2 чоловіків, які застигли по різні боки отвору дверей, наче у дзеркальному відображенні. «Здравствуй, Віталію», – промовив гість, переступаючи поріг. Вона впоралася швидко. Залишалася ще купа часу, щоб пробігтися по магазинах і купити щось на обід. Ще зранку Наталка уявляла собі, як неквапно та з задоволенням робитиме це. Щоправда, квартирант трохи зіпсував її настрій. Він не вийшов привітатися і відмовився від сніданку. Навіть чаю не схотів пити. Взагалі виглядав він сьогодні дивно. Якимось надзвичайно змученим. Напевно, десь до 5 сидів і псував папір. Як тут не прокинутися з хворою головою? Дивак. Якби в неї був багатий спадок, вона б не вигадувала собі неординарних захоплень, що заважають спати. Дівчина увійшла до нового гастроному і почала роздивлятися вітрини. Вчора він попросив її не економити на їжі, а купувати те, що зручніше та швидше готувати. Сьогодні вона так і зробить. Тим більше він натякав, що справи просуваються, і є привід зробити такий собі святковий стіл. Споглядання вітрин приносило задоволення, адже вона не просто дивиться на щось недоступне. Вона може зараз собі дозволити купити щось на свій вибір. Витративши на цю екскурсію понад годину, надивившись на дорогущу червону рибу, Наталка вирішила задовольнитися крабовими паличками, майонезом, голландським сиром та мультифруктовим соком. Доповнивши цей вибір банкою консервованої кукурудзи з сусідньому відділі,
Вона розрахувала приготувати одну не надто складну страву, яка мала б справити враження на її змученого квартиранта. Добігала п'ята година, але додому вона не поспішала. Нехай її шановний роботодавець трохи довше побуде голодним. Наступного разу знатиме, як гиркати на неї спросоння. Прощаючись, вони, як і при зустрічі, знову стояли на порозі квартири. Тільки тепер двері ще були зачинені, і гість у замшевому піджаку із шкіряним кейсом узявся за ручку. «Я радий, Віталію», – сказав він, – «що ти зрозумів. Сподіваюся на це, інакше надалі нам з тобою буде дуже складно». «Скільки там лишилося цього надалі?» – махнув рукою Борис. «Прорвемося». «Скільки б не лишилося?» – продовжував повчати той. «Якщо взявся за справу і наважився на щось, треба робити її послідовно. Він зник за порогом, двері зачинилися. Повернувшись до кімнати, Борис прибрав усе, що залишилося після його перебування, старанно замотав у папір і викинув у сміття. Потім перевірив, чи все гаразд на кухні та у ванні, адже гість побував і тут. Результати його задовольнили, і він уже в дещо іншому настрої опустився на канапу. Коли Наталя переступила поріг квартири, у віконне скло вдарили перші краплі дощу. Вітер закрутив на подвір'ї ще не прибиту пилюку. «Вчасно ти!» – Борис вийшов їй назустріч. «Ага, ще трішки, і змокла б», – погодилася вона. «Бігли від самого театру». Він кивнув, беручи в неї сумку. Рука наче сама простяглася, коли Наталка скидала куртку, щоб повісити її на вішалку. Торкання було ненамисним, несподіваним і дуже короткочасним, але те, що Борис устиг відчути, здивувало його. А вона, здавалося, нічого не помітила. «У вас вигляд змучений», – стурбовано сказала Наталія, коли вони зібралися їсти. «Я б навіть сказала, нездоровий. Не можна стільки працювати. Потрібно трохи берегти себе, а ви – день і ніч». «Це що, так помітно?» «А ви як думали? Звісно, помітно. Не варто так робити, тим паче у вашому становищі». «У моєму становищі? Тепер Борис відключився від власних думок і якось недовірливо глянув на неї. «А яке воно, моє становище? Що ти маєш на увазі?» У погляді Наталки на мить промайнула якась нерішучість, очевидно пов'язана з відчуттям, що вона лізе не в свої справи. Але наважившись, дівчина відповіла. «А таке, раз ви отримали багатий спадок, то зовсім не обов'язково працювати до виснаження. Навпаки». От якби вам доводилося заробляти на прожиття, щоб не вмерти з голоду, тоді інша річ. Цікава точка зору. Борис помішав ложечкою присунуту йому каву і запитав. Отож, потрібно лягти і лежати. Зовсім ні. Потрібно жити, отримуючи задоволення, а не страждати всякими важкими ідеями. Якби я не мала фінансових проблем, то так би і робила. «Ресторан, театр, дискотека», – продовжив він її думку, – «атракціони, турпоїздки». «Звісно», – погодилася вона, – «життя ж одне. Мені он тільки 21, а я й то розумію, що про мене, і бувайте здорові, а ви не цінуєте». «Отже, сенс життя у розвагах», – підвів резюме Борис. «Ну, можна навіть і так сказати». «Взагалі розповсюджена точка зору, особливо серед молоді. А ви не згодні?» Чи то запитала, чи то ствердила вона. «Звісно, ні. Розумієш, людина не може адекватно підходити до питання сенсу життя, у, так би мовити, спокійному повсякденні. Щоб вирішити цю проблему для себе, потрібне якесь зрушення. Свого роду екстремальна ситуація.
Тільки тоді людина здатна адекватно замислитись над цим питанням. Наталка подивилася на нього серйозно і підсунула одразу дві тарілки. «Їжте, будь ласка, не пийте саму каву, бо вас і так вітром носить. А ви, значить, були в такій екстремальній ситуації?» «Був», – без екзальтації промовив Борис. «Розкажіть, прошу». «Нічого цікавого», – він знизав плечима. «Тим паче це, словом, дуже особисте». «А, ну пробачте. А я, між іншим, також була в екстремальній ситуації зовсім недавно». «Це коли?» – здивувався він. «Коли ви мене врятували, а так би була ще екстремальніша». Він мимоволі розсміявся. «Це не враховується. Це так, дрібна пригода. Знаєш що?» Борис поспішив перевести розмову на інше. «Напевно, твоя правда. Завтра я нічого не робитиму. Спатиму цілий день». Вона подивилася на нього з недовірою і взяла з тарілки бутерброд. А в наступні півгодини Борис із задоволенням відчув, як зникає головний біль і змінюється на кращий настрій. А дівчина навпроти, яка зрештою таки спромоглася віддатися власному апетитові, і далі безтурботно теревенила, хоч зміст сказаного губився для нього десь на півдорозі. Він просто слухав її мову і спостерігав за мімікою приємного обличчя, дивуючись незвичайній дії цих ліків на свою перевантажену баластом голову. «На добраніч», – побажав Борис. «Не підхоплюся завтра так рано. Відпочивай». «А як же галерея, ви ж казали?» А йому справді схотілося, щоб завтра вона подовше полежала у теплому ліжку, нікуди не поспішаючи, ні про що не турбуючись. Схотілося просто чогось доброго, приємного для неї. Чого, він не знав сам. Маленька господиня пішла, а тема, зачеплена нею, залишилася. Так, він дійсно мав повне право вважати ситуацію, в якій опинився, екстремальною. Екстремальнішу годі уявити. Але саме цієї миті, на власний подив, він зумів побачити в ній один плюс. Думка промайнула, коли дивився дівчині у спину, і принесла навіть якесь заспокоєння. «Добре, що мені зараз не до цього». Коробочка з написом «Триган» стояла на полиці шафи за книжками. Витяг із неї дві таблетки, круглу та довгасту, звичним рухом покачав їх на долоні і відправив до рота. Вітер продовжував кидати незвичну для цієї пори року холодну моросінь на темні вікна двох кімнат квартири на третьому поверсі будинку з аркою. У одній з них, щойно розпрощавшись із хвилюючими думками, що взялися невідомо звідки, дихаючи в подушку, вже тихо спала молода симпатична жінка. Ледь чутно поцокував годинник на полиці. Що рахував він? Останні дні, години чи хвилини перед чимось важливим чи навіть фатальним? А може, просто відлічував хвилини її молодого життя, якого, здавалося, он ще стільки попереду? У другій кімнаті під такою самою подушкою лежав пістолет системи «Беретта» 38-го калібру з повним боєкомплектом. Голова, що спиралася на цю подушку, хоч і паморочилася, прощатися з хвилюючими думками не збиралась. Людина, якій поки що належала ця голова, точно знала, що робитиме завтра зранку, коли симпатична жінка з сусідньої кімнати, вийшовши з арки будинку, зникне за неполітніми застиглими деревами липової алеї. Розділ 9. Мент. Продовження. Справа дійсно зависла. Щонадень Кобо ще ясніше це усвідомлював. По гарячих слідах кавалерійським наскоком вона не пішла. Свіжа кров, яку ще донедавна регулярно вливали йому всі можливі експертизи, скінчилася і не принесла особливої користі. Ніхто не впізнав за фотороботом хлопця, який добувався до господаря помешкання в день його вбивства. Розумні думки вичерпалися. Помічники, які на початку, захоплені нестандартною справою, буквально рили землю, тепер просто на очах втрачали наснагу та ініціативність. Згори тисли. Нових подій, яких він очікував і за які можна було зачепитися у пошуках отієї єдиновірної нитки, також не було. І все-таки
коби ще не хотів вірити. «Ну, взагалі-то при собі нема. А що?» «Ну, тоді не приходь. Прийшов би з пляшкою, то щось би тобі запрезентував. А ти хочеш, щоб таке та задарма?» «Справу про вбивство у Старомостівському районі ти ведеш?» «Я». «І що, глухо?» – співчуття було глузливе. Кобище тільки зітхнув, стримуючи роздратування. «Ну, дідько з тобою, приходь». Звісно, річ була не в пляшці, але Кобищу несподівано опанувала якась одержимість, породжена передчуттям удачі. Від цього хотілося допекти давнього свого товариша і схохмити у відповідь. Кобище кинув трубку, вискочив з кабінету і мало не побіг на протилежний кінець коридору, добре знаючи, у кого в загашнику завжди є пляшка горілки. А то й не одна. Вискочивши назад у коридор, на ходу запихаючи пляшку за пояс штанів, він помчав, перестрибуючи через дві сходинки, на два поверхи нижче. Зайшов без стуку і мовчки, не звертаючи уваги на присутніх, з розгону карбував пляшку в стіл. І вирячився на майора Татарчука. Крім нього, в кабінеті була тільки одна людина. Кучерявий блідий підліток років 12-13. Він сидів на стільці посеред кабінету і залякано витріщався навколо. Очі його запухли від сліз, а пальці нервово сіпали гудзики на куртці. Татарчук спокійно взяв пляшку, діловито, ніби так і треба, прочитав етикетку і поставив горілку до шафи. «Ну от, так би й зразу», – сказав він. «А то носишся весь у справах, важливі діла розслідуєш, убивства, так би мовити. Нема щоб до старого товариша завітати. Хоча нічого дивного, ми тут скромні трудівники, зірок з неба не хапаємо, дрібні крадіжки, рутина». Кобище мовчки набрав люті. Ось, наприклад, Владислав. Татарчук підійшов до хлопчини і майже лагідно поторсав його за кучері. «Владислав, так? Дрібний малолітній злодій. Вирішив розпочати свою кримінальну кар'єру, витягуючи з машин магнітофони, бо гроші, зароблені миттям машин, його перестали задовольняти. Не пощастило». Обличчя Татарчука не висловлювало справжній розпач. «Ну, нічого». Він знову приголубив хлопця, від чого той зіщулився, губи знову затремтіли. «Вийдеш, спробуєш іще раз чи два, навчися. І в колонії тебе за 3 роки трохи підучать. Все буде гаразд, не бійся». А він взагалі не такий собі простий, як спершу здається. Оцей зломщик машин Владислав. Це вже адресувалося Кобищі. «Уяви собі, він навіть запропонував мені угоду. І ти знаєш, яку? Вмерти можна. А ну давай, Владиславе, далі сам. Ну, сміливіше». І майор сівся просто на стіл навпроти хлопця поруч із Кобищею. Кучерявий підліток посовався на стільці, разів за 2 шморгнув носом, а потім ні з якого дива заголосив, показуючи пальцем на Кобищу. «А ось він! Це ж він і був, товаришу майор! Я вам скажу, хто за вами стежив, а ви скажіть йому, щоб мене випустили. Я більше не буду, чесне слово, не буду, я вам усе розкажу, а випустіть мене, будь ласка!» Підліток по-справжньому заридав. Кобище підійшов до нього і, сівши поруч на стілець, обійняв однією рукою за плечі. «Владислав, так?» – заговорив він. «Слухай, Владиславе, заспокойся. Ти ж мужчина. Ніхто тебе нікуди садовити не буде. Якщо розповіси щось варте уваги, я перший про це подбаю. Даю слово. Говори. Що, за мною хтось стежив?» Той схлипуючи кивнув. «І хто ж?» «Я». Кобище здивовано витріщив очі. «Навіщо?» «Мені один дядько сказав», – хлопець досі схлипував,
«Що за дядько? Хто такий?» «Не знаю». «Як не знаєш? Ти ж обіцяв розказати про нього». Хлопець висякався в рукав і почав. «Ми мили машини на стоянці біля базару. А він підійшов до Санька та Серьоги і сказав, щоб ми всі йшли слідкувати за якимось похороном. Там мало бути багато людей, і ми стали стежити, хто куди після того розійдеться. Він казав, що детектив із якогось агентства, і дав усім по 15 гривень, а потім казав, що коли ми зберемося знову, дасть ще по 20. А тому, хто виграє, взагалі буде приз 50 гривень». «Це коли того ховали», – пояснив Татарчук. «Я вже з'ясував». «А як він виглядав?» – запитав Кобище. «Ну, молодший за вас, такий самий на зріст, худий». «З бородою?» «Ні, без бороди». «А волосся довге?» «Ні, не дуже». «А ще що-небудь? Якісь прикмети, бородавки, родимі плями, шрами? Ну?» «Не знаю. У плащі довгому, штанях». «А скільки вас було?» «Нас?» «Десь так 13, а може 14». «І що, дав вам гроші?» «Дав», – хлопець опустив очі в підлогу. «І приз дав?» «Дав». Він ще був на машині, стара біла «Вольво», роздовбана така. «Номер знаєш?» – Кобище затамував подих. Пацан заперечно похитав головою. Майор згадав це дивне відчуття, яке переслідувало його, коли він заходив до власного під'їзду. Навіть озирнувся. Заприсягнутися, що бачив тоді саме цього хлопця, він не міг. Але якийсь і справді товкся неподалік. «Стоп!» Майор наче щось згадав. «А як же ти за мною стежив? Ми ж на машині з похорону поїхали». «А в мене велосипед. Гоночний». Майор помовчав, розмірковуючи, а потім, наче схаменувшись, запитав. «Сподіваюся, приз отримав не ти». «Ні, от і добре». Кобище нервово заходив по кабінету, думаючи про своє. «А хто ж отримав приз?» «Відька Черкес». «Черкес – це кликуха?» «Еги!» «Так, пацана я забираю». Кобище був увесь червоний, очі його бігали, руки відтягували кишені штанів. «Ох-ох-ох, він забирає! Він забирає пацана, через пару годин забере ще й кілера, а нам що?» Татарчук зробив ображений вираз обличчя. «Нам що лишиться?» «Пляшка горілки», – відрізав Кобище. «І моє чесне слово прийти її випити, якщо...» «Владиславе, припиняй рюмсати! За мною!» За 10 хвилин кримінальний відділ було поставлено на вуха. Складалося враження, що навколо все літає, хоча всі якраз навпаки сиділи за столом, навколо якого літав той, хто був тут найголовнішим. «Значить так», – Кобище карбував кожне слово. «Я, Можейко і Сердюк беремо групу і їдемо з оцим отроком брати його друга Відьку Черкеса, в миру Черкашина. Разом ми з ним їдемо за вказаною ним адресою, де мешкає поки що невідома нам людина, за якого останній отримав від худого чоловіка у плащі на Вольво приз розміром 50 гривень. Далі діятимемо за обставинами. Величко тим часом збирає решту хлопців-мийників машин і намагається встановити номер Вольво. У разі успіху встановлене через ДАІВ власника машини і зв'язується з нами. Ніякої самодіяльності. Гляди мені. У разі неможливості встановити через хлопців номер машини, Величко встановлює, за ким іще велося стеження. А відвідувати їх будемо разом, маючи під боком групу захвату. Усім зрозуміло. На силу, завантаживши юного шпигуна разом із батьками в мікроавтобус, уся команда рушила в напрямку центру міста.
Відтепер Кобище був практично впевнений, що вони мають справу з дилетантом. Зухвалим, але лейтенантом і, швидше за все, одинаком. Було очевидно, що із загибеллю Ромазана інтерес убивці чи вбивці до його квартири та особи не зник. Навпаки, він збільшився. Можливо, той, хто натис на спусковий гачок Беретти, згодом жалкував про поквапливість такого вчинку. Ця поквапливість коштувала купи зайвої роботи, яка, судячи з усього, і досі не мала успіху. Тільки дилетант міг діяти так нестандартно, поспішно і невиважено. Тільки одинак, позбавлений сторонньої допомоги, міг назбирати дітей і використати їх для такої мети, засвітившись з усіх боків. Він дав приз тому, хто знайшов потрібну йому людину. Більше того, він прийшов після всього на зустріч із цими підлітками, незважаючи на небезпеку викриття та арешту. А що, коли це зроблено навмисно? Коли цей приз навмисно відданий не тому хлопцеві, саме з метою заплутати його можливих переслідувачів? Ну, тоді це віртуозний дилетант. Від цього переконання Кобище не міг відмовитися. «Тут», – вказав пальцем на арку Відька Черкес, який вже повірив, що в нього не відберуть дорогий, зароблений власною працею приз. Малий був упевнений. Він знав також і поверх, третій. Знав і двері квартири, з майданчика праворуч. Йому не страшно було йти за невеличкою симпатичною дівчиною, тому й простежив її до самих дверей, за якими вона зникла. Нічим непримітний мікроавтобус поїхав далі, висадивши біля будинку трьох нічим непримітних людей, які неквапно увійшли в двері під'їзду. А от далі... Далі нечисленні перехожі були шоковані небуденною картиною. До будинку над'їхала крита вантажівка, з якої повискакували люди у камуфляжі та бронежилетах, з чорними масками на обличчях, озброєні автоматами. Не встигли перехожі позакривати роти, як більшість із них зникла у під'їзді будинку. Двоє залишилися на дверях. На майданчику було тихо. Здавалося, ніхто навіть не дихає. Сердюк, приставивши вухо до дверей, прислухався, потім повернувся до інших і заперечно похитав головою, мовляв, тиша. Кобище кивнув. Рука Сердюка потяглася була до кнопки дзвінка, але потім він легенько торкнув ручку дверей, перевіряючи про всяк випадок. Тихо рипнувши, двері відчинилися. Тінню майнули люди у масках та камуфляжах. Кобище, продовжуючи тримати руки в кишенях, переступив через поріг і пройшов кілька кроків коридором. Усі скупчилися за поворотом, біля дверей до однієї з кімнат. Кремезні фігури у бронежилетах втислися в стіни, пропускаючи його. Той, хто мав повноваження вирішувати тут усе, розгублено застиг на порозі кімнати. «Твою ж мать!» Слова, що злетіли з його вуст, почули лише ті, хто стояв поруч. Розділ 10. Квартирант. Продовження. Ранок виявився надиво привітним. Борис довго лежав з розплющеними очима і дивився на ці сонячні дива. Він не любив і не дозволяв собі цього робити, але сьогодні важко було собі відмовити. Погляд сам приліпився до стіни, на якій відбилися сонячні промені. Їхній робочий день починався тепер щоразу пізніше. Це задля неї. За місяць, а можливо і раніше, знову почне тягати сумки по базарах. Тоді буде не до сну. У Наталці тепер важко було впізнати ту безформну, байдужу до всього дівчину в несвіжому одязі. Напевно, тому що не менше двічі на день вона з'являлася у його думках. Увечері, коли потрібно було відійти від усього важкого, що прийшов сон. І зранку, от як зараз, коли належало зібратися з духом, щоб зануритися в те саме важке. На годиннику доходила 9. Зараз Наталка встане і почне готувати сніданок. І він не відмовить собі в тому, щоб кілька разів крадькома подивитися на неї. А потім вигадає для неї якусь нову справу і залишиться у квартирі сам. Пузатий товкся тут часто, судячи з її розповідей, щотижня, а може і частіше. Виховував.
Ну, звичайно, це їй так здається. Насправді, якщо всі його припущення та розрахунки вірні, ця Гедота використовувала квартиру родички як схованку. Схованку для чогось дуже важливого. Ідея спала на думку вчора пізно ввечері. Він щось мав брати або щось робити тут регулярно. Тому й не давав спокою своїй легковажній родичці. Іноді навіть підкидав якісь грошенята, вдаючи опікуна, інакше не виключено, вона давно послала б його під три чорти. Навряд чи він робив це щоразу, подібно до Бориса, відправляючи її куди подалі. Це мало відбуватися за її присутності, але так, що вона нічого не підозрювала. Яким чином? Це щось просте до геніальності. І робитися мало швидко. Припустимо, попросив її зробити чай, а сам заліз рукою за шафу, витяг і поклав до кишені. Щось на зразок цього. І все-таки подібний спосіб мав свої вади. Вона могла увійти, могла роздратуватися від його проповідей і не схотіти робити чай. Врешті-решт, постійні прохання про одне й те саме могли викликати її підозру. А от якщо... Туалет. Туалет підходив якнайкраще. Коли схотів, вийшов і все. Там узяв і поклав на місце. Саме там слід шукати. Ідея так захопила його, що Борис хотів був іти туди просто вночі, благо це також не повинно викликати підозри господині помешкання. Але він стримався. Тепер він це зробить. Скільки часу потрібно, щоб прискіпливо обстежити маленьку кімнатку 1,5 на 2, де немає ніяких меблів? Можливо, все скінчиться саме сьогодні. І що тоді? Він просто тихо зникне звідси. Від цієї думки знову виникло неприємне відчуття. Ні, він цього не зробить. Хай там що, він обов'язково попрощається з нею по-людськи, подякує за співробітництво та допомогу, за смачну їжу і гарне ставлення, за все те, чого йому страшенно бракувало останнім часом. Тільки так. І зробить для неї на прощання щось приємне і потрібне. Впевненість, що це буде приємно йому, якось підбадьорила Бориса і додала натхнення. Сніданок давно був готовий, чайник чекав тільки дотиків маленьких та спритних пальців. «Доброго ранку!» – Наталя привітно посміхнулася. «Що сьогодні вигадає для мене мій роботодавець?» «Та нічого такого», – він знизав плечима. «Гадаю, сьогодні буде халява. Невеличке доручення, а потім... Можливо, сьогодні влаштуємо святковий обід, але для цього тобі доведеться виявити ініціативу». «А що, з'явився якийсь привід?» – з інтересом запитала вона. «Ви закінчуєте роботу?» «Ну, закінчую, не закінчую, а на певні результати вже розраховую». Окріп полився у заварний чайник. Наталя накрила його покришкою і зверху, як завжди, грубим чистим рушником. Відразу стало млосно. Затремтіли ноги. Зараз. Цього разу це тривало довго. Довелося навіть присісти на підлогу. Кволість поволі відступала, але голова крутилася. Чорт! Сьогодні тільки бракувало поганого самопочуття, якраз коли він сподівався на успішне завершення справи. Більше того, відчував, що розв'язка настане саме сьогодні. Борис розплющив очі. Гладкі стіни, унітази з бачком, кілька труб, вентиляційна решітка, лампочка під стелею – все. Роботи тут менше, ніж на годину. Достатньо буде вислати її по газети, продукти, ну і ще якісь дрібниці. Трохи оговтавшись, Борис підвівся і пішов до ванної гулитися. Усе сталося зненацька. Цей звук він почув навіть крізь зачинені двері ванної. Торкання металу до замка. Вхідні двері відчинилися,
і хтось пройшов коридором. Скоріше навіть пройшли. Стислося у страшному передчутті серце. Отже, це відбудеться просто зараз. Пістолет миттєво опинився в його руці, і він опустився на край ванни. У кімнаті почувся зойк, навіть крик. Її крик. Потім якийсь рух, борсання і удар. Це був звук удару. А далі Борис почув глухі голоси упереміж із її голосом, якимось зміненим. А сам він застиг на краю ванни. Куртка валялась на підлозі. Непевним рухом він підняв її і витяг із кишені глушник. Він чув голоси з кімнати, чув, що вони казали. Здавалося, саме від почутого остаточно змінилося його самопочуття, минулося тремтіння пальців. Тепер вони спокійно і неквапно нагвинчували глушник на ствол. Він потяг засув на дверях, тихо і непомітно, черепля двері ванної. Раніше він не звертав на такі речі уваги. Швидким рухом Борис відчинив їх рівно настільки, щоб пройшло його тіло. Якщо вони й репіли, то зараз не встигли цього зробити. «Ну, кажи, сучко, де? Згадуй. Даю 2 хвилини. Не згадаєш, доведеться освіжити тобі пам'ять. Поняла? Я тобі вуха й носа повідрізую. І взагалі все, що стерчить. Де?» Вона часто дихала, і з кожним подихом із грудей виривався якийсь дивний звук. Не крик, просто звук. Це був своєрідний шок від переляку. Вони це зрозуміли, тому пролунав гучний ляскіт. Напевно, від удару долоною по щоці. Так вони намагалися вивести її з цього стану. Борис обережно, маленькими кроками, ступав уздовж стіни до дверей її кімнати, які були прочинені. Ляснуло ще раз. «Ну?» Їй розжовували кожне слово. «Де дискети або компакт? Або ще щось? Де твій довбаний дядько Ромазан їх тримав? Вже 1,5 хвилини минуло, суко без вуха. Та вже й без носа». «Я не знаю!» – нарешті видихнула вона. Наталшин голос змінився до неможливого. «Я не знаю нічого, він мені нічого не давав!» Цієї миті Борис опинився біля дверей і зазирнув до кімнати. Вона сиділа, втиснута у стілець. Один із них ззаду тримав дівчину за волосся, нахиливши її голову назад і заломавши одну руку за спину. Другий стояв над нею, тримаючи лезо ножа біля шиї. «Ну!» Вона закричала. Той із ножем схилився ще ближче до неї. Лезо вже втискалося у шкіру. Обидва були захоплені процедурою допиту і не могли бачити, що робиться позаду. А ось вона, на смерть перелякана, боковим зором Наталія таки побачила картину, яка примусила її на мить забути про ніж біля свого горла. Безмежний подив у її очах примусив і бандита з ножем глянути в той самий бік. Подив передався і йому, тільки в нього це почуття миттєво змінилося жахом. Він був у курсі подій і все зрозумів, коли побачив незнайомця з кобурою через плече і маленьку чорну дірочку глушника. Лезо ножа на якусь мить відліпилося від шиї дівчини. Свинцева хвиля вдарила йому груди, кинула тіло до стіни. Змахнувши руками, він гупнувся спиною на шафу. Рот його роззявився, хапаючи повітря, і тоді з глушника плюнуло ще раз. У те саме місце. Підігнувши коліна, він сповз на килимок. Другий відчув небезпеку, коли його спільник кудись обернувся. Тримаючи жертву за волосся, він ще не бачив того, хто з'явився у дверях, але вже почув цей страшний звук. Коли ствол у руках незнайомця повернувся в його бік, він зблід і заціпенів. «До стіни обличчям», – сказав незнайомець, – «і руки за голову». Той виконав миттєво. «На коліна». Незнайомець опустився, мало не втративши рівновагу і схопившись руками за стіну. Голос почав у нього прорізуватися відразу. Це було щось знайоме. Віднедавна Борис добре знав, як звучать благання про помилування. «Стулипельку», – сказав він. Наказ було виконано миттєво. «Скільки вас?» «Тільки 2. Якщо хтось зайде, застрелю одразу». «2 нас. Більше нікого немає. Не стріляй, я робитиму все, що скажеш». «Цить», – повторив Борис. «Що ви шукаєте?» «Дискети», – скоромовкою затинаючи заговорив той, хто стояв на колінах. «Дискети або компакт-диск для комп'ютера, або сам комп'ютер». «Що там?» – запитав Борис. «На тих дискетах». «Не знаю. Віриш, не знаю. Сука буду. Замовлення таке. Знайти і принести».
«Хто замовив?» «Монгол». «Що за монгол? Хто такий?» «Ну, ти даєш, корешок. Монгола не знаєш». Він навіть почав обертатися, але вчасно схаменувся. «Ну, монгол – це авторитет. Бос, одним словом. Злодій у законі». «А на кого працює?» «Ні на кого. Сам на себе. Я ж кажу, це авторитет». «А що його пов'язувало з Рамазаном?» «Не знаю. Ну, клянуся, не знаю. Ми хто такі? Нам замовили і все, виконуй». «А чого вас направили саме сюди?» «Ну, не знаю. Корешок, віриш, ми такого не можемо знати. Сказали, ми йдемо і не питаємо». Наталка зіщулилася на стільці, втиснувшись у його спинку і притуливши долоню до шиї, якої щойно торкався ніж бандита. «Коли ви повинні повернутися?» «Як знайдемо». «Ще раз питаю, за вами ніхто не повинен прийти?» «Ні, правду кажу, ну...» «Тихо», – зупинив його Борис. Але той перебив його. «Слухай, корешок, ти не вбивай мене. Я все второпав. Ти крутий мужик. Я... Слухай, я давно вже збираюся, ну... Просто задовбав уже монгол. Це ж не людина. Я давно шукаю, як його підставити, але що я можу? Я буду робити на тебе. От, сука, буду. Я все знаю. Я толковий мужик. Він усе знає, монгол, про дискети. Там якісь круті діла, дуже круті. Ну, матір'ю, клянуся. Пусти, давай домовимося. Я все знаю. А потім стрінемося». «Стрінемося», – повторив Борис. «Там усі стрінемося». Після цих слів він почав автоматично повертатися, одночасно набираючи в груди повітря, ніби перечуваючи, що за мить зробити це буде надзвичайно важко. Наталка затулила вуха і обличчя руками так, наче цей біль мав прострумити саме її, а не того, хто стояв на колінах. Глушник двічі плюнув йому в груди. Вона так і сиділа, не наважуючись розтулити вуха і кудись подивитись. Борис спробував узяти її за руку, але дівчина смикнула. Дівчина дивилася на нього зацьковано і якось безнадійно. Про що думала вона цієї миті? «Ви вб'єте мене?» Вона запитала це тим самим, наче не своїм голосом, майже скрикнула. «Ти з глузду з'їхала? Навіщо мені тебе вбивати?» «А навіщо ви вбили мого дядька? Це ж ви його вбили, ви!» Наталя говорила уривчасто, на грані крику, часто дихаючи, дивлячись йому просто в очі. «Я тобі потім розповім», – сказав Борис, спокійно дивлячись на неї. «Повір, у мене були для цього всі підстави». «Які підстави? Які такі підстави?» Борис відчував, що зараз у неї, завжди спокійної, може початися істерика. Було від чого? «Ми не маємо часу говорити на цю тему. Зараз тут можуть з'явитися такі ж, як оці». Він показав пістолетом на трупи. «Нам потрібно звідси чим швидше забратися. Але спочатку я повинен знайти те, за чим прийшов. Ти дійсно не знаєш, де ж дискети, про які вони питали?» «Не знаю я ніяких дискет. Не може тут бути ніяких дискет». «Ну добре». Вона нарешті усвідомила, що в кімнаті поруч із нею лежить двоє мертвих тіл. Підхопилася зі стільця і вибігла за ним у коридор, де й стала, притулившись до стіни. Борис зайшов у туалет і зробив перше, що спало на думку. Став на унітаз, ухопив і смикнув вентиляційну решітку, яка подалася навдивовижу легко. Там зяяла порожнеча. Запхавши руку, він мацнув по стінках вентиляційної шафи і відчув, як щось гостре дряпнуло по долоні. Це виявився цвях, забитий між цеглинами зсередини. Обмацавши його голівку, він знайшов нитку, на якій щось звисало донизу.
Це виявився невеличкий поліетиленовий пакет із пачкою дискет. Позаду почувся рух. Дівчина прослизнула до дверей, де й зіщулилася під його поглядом, не знаючи, чого чекати. В одній руці квартирант тримав пакетик з дискетами, в другій – пістолет з глушником. На ній уже була куртка й туфлі. «І куди ти?» – запитав Борис, ховаючи пістолет за пояс штанів. «Куди ти втечеш? Вони тебе знайдуть і зроблять те, що обіцяли». Вона стояла, притиснувши долоні до рота, і дивилася на нього. Надягнувши і застібнувши куртку, Борис миттєво склав свою сумку і поставив у коридорі біля неї. Ще раз обдивився кімнату, вийшов і сказав: «Як хочеш. Принаймні, біля мене ти матимеш змогу на якийсь час сховатися, і вони тебе не знайдуть. А потім? Ну, словом, потім я матиму змогу подбати про тебе. Вирішуй зараз, бо треба звідси зникати». Наталчені очі просто випромінювали переляк та відчай. «Що зі мною буде?» – тремтячим голосом крізь сльози запитала вона. «З тобою все буде гаразд». «А як я сюди повернуся потім?» «Сюди вже не повернешся», – сказав Борис. «З якоїсь причини за цю пачку вони півміста здатні перерізати. Не те, що одне зелене дівча, в якого від переляку зовсім відмовили мізки. Все, забудь, що ти тут жила. Візьми документи і гайда». «Вони там, у верхній шухляді серванта». Довелося повернутися до кімнати. Два тіла лежали на підлозі у неприродних позах. Дві гільзи кинулися в очі відразу, оскільки виразно блищали на збитій темній доріжці. Борис забрав усі чотири, знайшовши дві інших під столом та кріслом. Потім витяг із верхньої шухляди коробку з документами, але не вийшов відразу після цього, а нерішуче потягся рукою до вази зі штучними квітами. Він не міг з упевненістю сказати, навіщо зробив це. Напевно, тому що за цими двома повинен був прийти хтось такий, словом, людина, якимось чином пов'язана з тим, чим займався за життя нездорового вигляду лисий пузатий пенсіонер із будинку з ліфтом до потопної конструкції. Тому й дозволив собі кілер затриматися біля трупів своїх жертв ще на одну хвилину. Навряд чи він спромігся б на таку витівку, знаючи, хто з'явиться тут насправді, і тим більше так швидко. Потім, забравши з коробки документи, Борис ухопив сумку і, на мить прислухавшись, відставив стілець, відчинив двері і простяг руку дівчині. «А ви точно мене не вб'єте?» Наталка все ще говорила голосно і уривчасто, але тепер це вже був її голос. Луна розкотилася по сходовому майданчику так, що, здавалося, це мали почути в усіх квартирах одразу. «Припини!» – попросив Борис, дивлячись її у вічі. «Припини істерику і замовкни!» Вона не подала йому руки, а прослизнула поруч і швидко, зашпортуючись, пішла сходами вниз. Йому залишилося лише причинити за собою двері. Розділ 11. Мент. Продовження. Вони лежали на застеленій старим килимком підлозі, займаючи майже всю її площу. Здорові хлопці! Один у легкій короткій шкіряній куртці, другий у сорочці, поверх якої була вдягнута шкіряна жилетка. Один зігнувшись, обличчям униз, другий навпаки, розпроставшись, дивився у стелю скляними очима. Перший лежав повністю на килимі, другий – грудьми на голому паркеті. З-під нього натекла невеличка калюшка крові. Поруч, частково прикритий полою його куртки, валявся ніж із блискучим викидним лезом. Акурат між ними посеред кімнати на килимі стояв стілець. Ось і все. Хоча, ні, ще одне. На стіні кімнати, вкритій світлими, подекуди вже обшарпаними рожевими шпалерами, кров'ю було недбало виведено. Тут був хакер. На підлозі під цією ж стіною валялася штучна квітка, очевидно висмикнута з вази, в якій залишилося кілька таких самих. Квітка також була рожева, в тон зі шпалерами, з маленьким пуп'янком, вимощеним кров'ю. Виглядало так, наче цим пуп'янком і зроблено загадковий зловісний напис. Вони мовчки стояли і розглядали застиглий кадр фінальної сцени вистави, яка розігралася у цьому помешканні кілька годин,
а може й хвилин тому. У квартирі, за розшук якої Вітька Черкес отримав від невідомого приз 50 гривень. Здоровані в камуфляжах та бронежилетах тихо сопли у свої чорні маски, скоріш за все не замислюючись над суттю того, що тут відбулося. Троє ж у цивільному також мовчали, спостерігаючи цю картину, але обличчя їхні не були позбавлені емоцій. Вони спізнилися. Усе закрутилося знову. Хлопці у бронежилетах, обстеживши під'їзд, горище та підвал будинку, забралися, а натомість у маленькій квартирі з'явилися нові люди. Вони тихо та діловито робили свою роботу, не зважаючи одне одному, а між ними без перестанку курсував майор Олексій Кобища, зовсім вибитий із колії таким поворотом подій, проте зосереджений та зовні спокійний. Квартира належала 21-річній Наталії Миколаївні Косовській, непрацюючій, одинокій. Тій самій дівчині, яку вистежив на похороні загиблого 3 тижні тому Ромазана, юний мийник машин та за сумісництвом шпигун Вітько Черкес, і яка доводилася загиблому племінницею. З нею, як і з усіма іншими родичами вбитого, свого часу спілкувався капітан Мужейко. Зараз сама господиня у помешканні була відсутня і перебувала невідомо де. Мешканці будинку не мали з нею особливих стосунків, але всі без винятку регулярно бували на міському ринку, тому й знали, чим вона заробляє на життя. Всі сусіди по під'їзду свідчили, що регулярно бачили її зранку та в обідній час, коли вона вирушала на ринок і поверталася звідти з однією і тією ж великою сумкою на коліщатках. Сусіди по сходовому майданчику розповідали, що жила вона відносно тихо, у квартирі не було ніяких збіговиськ, і ніхто з них не міг пригадати особу чоловічої статі, яка постійно навідувалася до неї, принаймні останнім часом. За винятком недавно загиблого громадянина Ромазана, який, як вони знали, доводиться її родичем. Скупо й нецікаво, хоча одне спостереження викликало у капітана певний інтерес. Кілька мешканців під'їзду зауважили, що впродовж останнього тижня або щось близько того Наталка не ходила з традиційною сумкою на коліщатках. Довелося провести цільове опитування інших сусідів по під'їзду. Жоден з них не пригадував, що бачив її протягом останнього тижня 10 днів із сумкою по дорозі на базар або вже на самому базарі. Цікаві результати дав і обшук її помешкання. У взутті не міг зорієнтуватися ніхто. А от світлої куртки, в якій періодично бачили її сусіди, не було ніде. Кудись поділися і документи дівчини. Можливо, вона зараз займається якимись своїми справами і от-от повернеться, не підозрюючи про картину, яку їй доведеться побачити у власному помешканні. Кобища хотів, щоб це було саме так, але відчував, що надій на такий варіант небагато. Але найціннішу знахідку було зроблено в туалеті квартири. Встановивши її факт, Кобища ще раз повторив ті самі два слова, які зірвалися з його язика, коли вперше переступив поріг горизвісної кімнати. На підлозі туалету валялася вентиляційна решітка, витягнута з отвору в стіні під самою стелею. Ставши на унітаз, майор закотив рукав і обережно обмацав стінки вентиляційної шафи. На віддалі, яка дорівнювала довжині передпліччя, у ближню стінку був забитий цвях. З нього звисала донизу обірвана капронова нитка. Те, що, напевно, ще кілька годин тому висіло на ній, за що цілком імовірно застрелили Ромазана, перевернули його опечатану після вбивства квартиру, чинили побоїще у цій, зникло безслідно. Що саме це було, їм тепер залишалося здогадуватися до нескінченності. Як тут не вилаятися?
От тепер низка подій могла скінчитися. На цій обірваній нитці. Каламбур якийсь. Нитку обірвали, а за те, що лишилося, можна було витягти хіба що і ржавий цвях зі стіни. Трупи поклали на ноші та повезли на експертизу. Ніяких документів при них не знайшли. Один той, що в курці, мав застромлений за ремінь штанів пістолет ТТ з повним боєкомплектом та запасну обойму в кишені куртки. У другого в кишені лежав газовий револьвер з коротким стволом, заряджений нервово-паралітичними патронами, і ніж, такий самий, як і той, що лежав на підлозі. Обидва мали в кишенях по кількасот доларів і стільки ж гривень. Обидва отримали по два постріли у груди. Кулі, що обірвали їхнє життя, і зараз знаходилися там. Дактилоскопісти зняли відбитки звідки тільки було можливо, та поїхали розбиратися. Весь народ поступово розійшовся, і в помешканні залишилися Кобища, Можейко і Сердюк, якщо не рахувати молоденького сержанта з чергової бригади, який терся у дверях, не знаючи, куди себе подіти. «Ну що, сищики?» – Кобища нарешті дозволив собі сісти. «Які будуть міркування?» Якби Можейко зараз сказав своє традиційне «Ну, міркування – це ваше», сталося б, напевно, щось страшне. Разом з тим, уникати ініціативи в подібних випадках було, здавалося, якоюсь його вадою або звичкою. Тому, наче зібравшись із думками, склавши пальці в замок і хруснувши ними, він зосереджено промовив. «Гадаю, міркування можна буде висловлювати лише після однієї з експертиз, результату якої усі тут присутні чекають з найбільшим нетерпінням. Без неї зараз можна тільки ворожити на кавовій гущі». Зав'ялов обіцяв упоратися за 20 хвилин. Приходько за півгодини. Півгодини на дорогу та всілякі приготування. Нехай мізки відпочинуть, а там наляжемо. Так, патрони? Наляжемо. Скривившись, невесело повторив Кобища і витяг із пачки сигарету. Зараз працюємо у квартирі. Ти далі труси свідків. Сьогодні ніхто не спатиме. І завтра. Схоже, у нас тут... «Пішло-поїхало». Опери перезирнулися. Цю фразу начальник відділу промовляв лише у тих випадках, коли виникало побоювання, що ситуація виходить з-під контролю. Телефон у кишені майора задзвонив через 45 хвилин. Це був Приходько. У кімнаті стояла тиша. За 3 хвилини Кобища поклав мобільний до кишені і сказав «38 калібр та сама Беретта». Каже, що ніби знову з глушником тієї ж системи. А враховуючи попередній висновок судмедекспертизи, стріляли за годину до нашої появи. Твою ж мать! Картина складалася весела. Так виходило, діяв усе той самий нахабний дилетант, який пришив Ромазана. Він постійно був на півкроку попереду них. При цьому працював розкуто, нехтуючи або просто не знаючи елементарних правил. Що й казати, якщо справа вже дійшла до дешевих ефектів на зразок послань, написаних кров'ю жертв на стінах, залишених невідомо для кого. Схиблений романтик, або навпаки віртуоз, який майстерно заплутує слідство. «Ну що ж», – заговорив нарешті майор, – «от ви й дочекалися. Це хотіли почути?» Обидва кивнули у відповідь, а Мужейко додав, «Я знав, що це той самий, просто відчував, що це він». «Якщо хочете, в мене на нього якийсь нюх з'явився». Кобище тільки несхвально зиркнув на свого помічника, а той продовжив. «Гадаю, скоріш за все, тут відбулася їхня розбірка. Вони таки знайшли те, що шукали, і про це свідчить витягнута решітка та обірвана нитка. Після того, як цінність опинилася в їхніх руках, він їх просто прибрав. Схоже на те», – підтримав його і Сердюк. «Знайшли, пішли до кімнати, і він їх...» «А яку роль відіграє ніж, знайдений на підлозі?» – втрутився начальник. «І що робила при цьому молода комерсантка Наталя Миколаївна Косовська, якщо взагалі була тут присутня?» Ті двоє замовкли. «Гадаю, все відбулося трохи не так», – продовжував Кобище. «Імовірніше, він застрелив своїх спільників. Не після отримання знахідки, а до того. Можливо, в нього були підстави сподіватися, що швидко знайде місце схованки». Безперечно, Ромазан, який часто бував у своєї родички, заховав це тут. Тепер, думаю, у цьому немає жодного сумніву.
Той, хто здійснив напад на його квартиру, не знайшов там того, що потрібно. Або знайшов не те. Коли це з'ясувалося, на квартиру налетіли вдруге, вже опечатану. Безперечно, цього разу він був не сам. Один таке за ніч не зробить. Та й хтось повинен стояти на шухері, інакше ризик надто великий. Отже, вдруге працювала команда. Не знайшли знову нічого. Тоді почали шерстити Ромазанових родичів. Гадаю, хтось один там думає за всіх. Можливо, це той наш бородатий. А може й ні. Те, що стріляє один і той самий пістолет, не означає, що тисне на спуск одна й та сама людина. Але менше з тим. Той, хто в них думає і приймає рішення, гадаю, відразу встановив, що з Ромазанової квартири після вбивства було взято не те, що потрібно, бо вже за 2 дні на цвинтарі він розгорнув пошук.